До Дня захисника України, згідно указу президента України від 2016 року, нагороджується відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. Наступні військовослужбовці, які приймали участь в антитерористичній операції з 2014 року в різні періоди. Підполковник Гончар Сергій Володимирович. Майор Дзюба Андрій Євгенович. Молодший лейтенант Сокульський Роман Михайлович. Солдат Курда Роман Ярославович. Старший солдат Чапля Степан Володимирович. Указ президента України від 2016 року номер 53. На екрані знімки, які вразили весь світ своїм трагізмом. Лише через місяць громадськість дізналася ім'я безстрашної жінки Марія Матвіїв. Це смілива, мудра і красива бущанка Марія, медик Буської районної лікарні, виявилася героїнею кривавого обстрілу на Майдані. Сьогодні Марія Матвіїв є головою спілки учасників АТО Буського району. Тож запрошуємо Марію Матвіїв на сцену. Державна адміністрація висловлює подяку голові спілці учасників АТО Буського району, почесному громадянину Буського району Марії Матвіїв. За жертовність, патріотизм, відданість громадській діяльності та вагомий особистий внесок у розбудову громадянського суспільства. Вітаю! Вийдіть, будь ласка, на сцену. Я хочу, щоб вас громада бачила, що ви не тільки є там десь в побуті, ще десь. Вийдіть. Я прошу вас дуже. Вийдіть, всі, що є. Ну, давайте. Це є маленький. Я дуже хочу побачити, що є люди. У нас є ще
наші, але вони, напевно, він буде важко ходити тут по сходах, чи вони в першому ряду. Але в нас є люди, які тепер захищали Україну, які своє життя не пошкодували для того, щоб піти і це робити. Я, ну, свято Покрова – це свято всіх людей, тому що це є для нас всіх свято, але це особливе свято є для козаків, для повстанської армії і для наших новочесних захисників і ветеранів. Вони будуть вшановані в віках, в історії України. Слава Україні! Герої, що завжди залишаться в наших серцях. За землю, за матір зробили, що мали зробити. Герої не гинуть, герої живуть у піснях. Пісні перемоги, пісні звитяги. Така назва нашого районного фестивалю патріотичної пісні, приуроченого 75-й річниці утворення Української повстанської армії, Дню українського козацтва, свято Покрови Пресвятої Богородиці та Дню захисника України. Вітаємо в ці дні і славних воїнів ОУН-УПА, наших мужніх захисників.